За два роки команда спортивного клубу «Дніпро-1» пройшла дві ліги та увійшла до елітного дивізіону. Попереду – дебют в українській прем'єр-лізі та нові звершення. Перед новими іграми підкріпили позицію команди семеро нових спортсменів. Серед них – захисник, гравці середньої лінії та форварди. Для презентації гравців відкрили ворота «Дніпро-арени» для усіх вболівальників. Новачки з'явилися на полі останніми. Не забули про традицію пройтись вітальним коридором через міцні чоловічі привітання. Я сподіваюся, що буде хороший сезон, запам'ятаючийся, з хорошими іграми, з яркими побідами і з красивими забитими м'ячами. Це приємно, коли приходять. Хотілося б, щоб було ще більше болельщиків. Сподіваюся, на іграх прем'єр-ліги буде більше. Ну, нам приємно. Приходьте на стадіон, радуйте нас. Після презентації гравців глядачі спостерігали за тренуванням команди. Для футболістів вболівальники створили теплу атмосферу. Воротарські сейви та влучні удари супроводжувались гучними облисками. Серед завдань клубу на новий сезон – набратися досвіду в прем'єр-лізі, каже президент СК «Дніпро-1» Юрій Береза. Про вихід у Єврокубки поки що мови не йдеться. Ця команда важлива не так для мене, для тренерського штабу. Ця команда важлива в першу чергу для тисячі хлопчаків, які навчаються в футбольних академіях. Вони знають, що вони можуть продовжити свою кар'єру в клубі, який представляє вищий дивізіон. Це основне для будь-якої футбольної школи. Грати для досягнень – це спорт. Чим краще ти граєш, тим більше піднімаєшся, тим кращий твій клуб. Футбольний вечір завершився облисками фанів та роздачою автографів. Спортивні експерти впевнені, з кожним сезоном кількість вболівальників буде неупинно зростати. А згодом «Дніпро-1» зробить ривок та покаже, на що здатен. Ця команда удивить, тим більше цей рік, для того, щоб футбольний клуб СК «Дніпро-1» становлення. У нас дуже багато молоді. Тому нет такого сразу вийти там і себе, скажімо так, зарекомендувати там перше, друге, третє місце, ну це просто було б нереально. Но то, що ця команда буде грати в красивий футбол, то, що ця команда буде битися з любими суперниками, ми вже бачили, грає там з командами прем'єр-ліги, ми бачили в Кубку України з Шахтером. Ця команда покаже зуби і цей рік, скажімо так, це перехідний. Команди і вболівальники незабаром зустрінуться знову. Вже у середу о 19-й годині нас усіх очікує історичний перший матч СК «Дніпро-1» в прем'єр-лізі. Юлія Черкаська, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».